Воїни бригади «Холодний Яр» повернулися з чергової успішної ротації. Після 2 тижнів карантинної самоізоляції у Черкаському провели урочистості. Зокрема, з нагоди відкриття нових гуртожитків поліпшеного типу. Вперше у свою нову кімнату зайшов сержант Руслан Щербань. Зізнається, здивований, адже це поселення було для нього несподіваним. Минулого року я жив в казармі загальній. Ну, звичайно, порівняти колектив на 100 чоловік і на 5 чоловік – це зовсім інше. Мені все тут подобається, безпосередньо все мені подобається. Є якісь нюанси, але вони виправляються по ходу, і тому все задовільняє. Руслан на війні з 14-го року. Каже, пішов служити, коли остаточно впевнився, що саме російські війська агресивно вдерлися на територію України. З тих самих пір один контракт, потім 82-й, зараз третій. Як ця ротація прийшла? Скучно. Для мене скучно. Попалася позиція така не дуже бойова. Поки бійці облаштовувались у нових помешканнях, на території частини для всіх бажаючих тривала виставка бойової техніки та озброєння бригади. Смотримо ту всю башню. І там Воробушек сидів, ми б його вже бачили. Не люблять вони на вишках сидіти. Всі ПТРК 93-ї бригади старого і нового образця оснащені тепловізором. Довгий кропітливий труд по модернізації, це дуже важливий фактор. Тобто, використання тепловізора – це всіпогодність комплексу. Практично в будь-яких умовах, дня і ночі в тому числі, виконує задачу. Про улюблений кулемет на ім'я Марина розповідає Дмитро Поліщук. Калібр 12,7. Марина може навіть без оптики працювати на дистанції до 3,5 кілометрів. Взагалі, ізначально пулемет був розроблений в 1938-1939 році. І використався як зенітна установка. Потім позже ставили їх на танки, на башни. І зараз в такому піхотному варіанті його зробили як контрснайперська винтовка. Я вже майже 4 роки працюю тільки з нею, мені краще нічого не треба. Заводю, мені відповідь ніхто нічого вже не скаже. Ну, я на кшталт тої сторони. Сепарат бояться точно. Екскурсія була дуже цікавою, напевно, тому що розповідали дуже гарно. І я була здивована. Те, що було в 2014 році, те, що стало в 2019 році, все змінилося. І я рада, що в кращу сторону. Поліна та її мама Олена приїхали з селища Гончарівське, що на Чернігівщині, аби привітати з поверненням свого рідного, командира бригади Дмитра Бережинського. Дуже хвилювались, болювали. Дзвонили важко, завжди важко, але це праця, це його вибір, і ми поряд з ним йдемо нога в ногу, підтримуємо завжди. Сам пан Дмитро розповідає, особливість цієї ротації була у тому, що бригада зайшла на ті ж позиції, що вона їх обороняла у 16-17 році. Окрім того, військові брали участь у гасінні пожежі на Луганщині. За словами командира, поставлені бойові завдання бригада виконала якісно і ефективно. Я дуже пишаюсь, і я радий, що очолюю цю бригаду, радий, що моє прізвище буде закарбовано разом з героями України, з героями бригади, які обороняли і Донецький аеропорт, і Воловайську, виходили з оточення і звільняли Авдіївку. За ротацію підрозділ втратив 9 бійців та бійчинь. Вони загинули від снайперського вогню. Щодо поранених, жодного не втратили на шляху евакуації. Якщо ви пам'ятаєте, саме підрозділ нашої бригади змогли виявити групу снайперів ФСБ. За оцінкою командування об'єднаних сил, наша бригада найбільш ефективна з усіх бригад, які виконували в ці півроку завдання. Ми використали ту ж кількість боєприпасів, як і інші військові частини, але в 6 разів більше нанесли втрат. Воїнів нагородили пам'ятними знаками, грамотами, медалями. З 1 вересня підрозділ іде на місячний відпочинок. Георгій Марков, Олександр Наумов, новини 9 каналу.